Радий вас вітати, шановні українці. Сьогодні в мене на огляді продажі Hyundai Tucson 2018 року. З перших рук, офіційний, без ДТП, без жодного підкрасу, повнопривідний, двохлітровий, бензиновий. Сьогодні про нього пристебніться. Поїхали. Під капотом у нас двохлітровий двигун, 16-клапаний MPI, 6-ступінчатий класичний автомат, наскільки мені відомо, ну і повний привід. Вона має зараз 89 тисяч пробігу, до 27 тисяч вона обслуговувалась на офіційному сервісі «Еліта», де її придбалась, це було в 2020 році. От зараз 89 тисяч, наступне ТО у неї на 90 треба робити, вона повністю ціла, ніде нічого, ніяких зауважень немає. По лакофарбовому покриттю, ну вона повністю в рідному зафарбленні вся. Є маленький дефект ось на бампері, біля туманочки, бачите, тут. Є маленька ще цяточка ось тут. Ну, по-хорошому, то для себе можна пофарбувати бампер. Більш зауважень я ніде ніяких грубих не бачу. Єдине, що маленькі, може по лаку, ну полірнуть її, вона не полірована зовсім. Десь незначні по лаку чисто такі є цяточки. Ну, а так, ви бачите, все. Вогонь. Лобове скло, оригінальне, рідне. В комплектації у нас є безключовий доступ. Одразу покажу стан сидінь салону. Тут трошечки оця подушечка підім'ята, але вона повністю жива, тримається, нічого. Стан сидінь ось такий. При тому то всьому, що я вам кажу, що вона без хімчистки, без детелінгу, без поліровок, без всього цього. Просто з мийки забрав машину, от і все. Як вона експлуатувалась, так вона і виглядає зараз. У нас є електродзеркала з авторежимом. Автоматичним з регулюванням електричним, звісно. 4 склопідйомника передні з авторежимом. Тут електрокоректор фар, яскравість приладів, блокировка диференціалів і система стабілізації вимикається. Є. Пробігу показую 89 тисяч кілометрів на дану мить. У нас є тут датчик світла, є протитуманки передні і задні. Європа, що сказати. Шкіряне кермо, бачите. Далі, тут у нас управління мультимедіа hands-free, голосовий ввод. Ну і круїз-контроль у нас тут є. І бортовим комп'ютером ми тут режими можемо перемикати. Налаштування, те, що ми бачимо перед собою. Мультимедіа, одразу покажу, з Android Auto і CarPlay. Навігації тут немає. Ну, якщо є Android Auto і CarPlay, тобто ви просто телефон під'єднали і бачите, це тут на екрані навігації сенсу я ніякого не бачу. Камера заднього виду, звісно, є. Ну, Bluetooth, hands-free, USB, AUX, все це, звісно, тут є. Двозонний клімат-контроль. Підігрів передніх сидінь, підігрів керма і кнопочка старт-стоп, звісно, в нас на безключовому доступі є. Далі, трансмісія в нас з механічним тепроніком, можливістю режимом переходу в ручний режим. Драйв-мод у нас тут є спорт і не спорт, ми можемо, бачите, включати. Допомога при спусках і парктроніки у нас тут є. Навіть попільничка в подарунок іде з автомобілем, якщо раптом вам знадобиться вона. Але не раджу курити в машині взагалі і палити теж. Ще на що зверну увагу, що в корицях, як зазвичай, все пластикове, зачасту, але от торпеда тут от м'якенька, зверху м'якенька, ну низ вже йде пластиковий. По дверним картам, в принципі, тут плюс-мінус так само, тут м'якенький такий матеріал, але пластиковий теж, ну трошечки протискають пальці. Ніяких зауважень до Tucson не маю, зріст мене 193 см, сиджу я сам за собою, супер, все супер. Є підлокітник, є два підстаканника, позаду є свій повітродув і гніздо для зарядного пристрою USB, бачите. Кльово. До речі, спинка нахил змінює, чи ні, цікаво узнати більше. А, да, спинка змінює нахил. Ну, тут нічого пред'явити не можу, все супрово. Багажничок. Ось такий. Він достатньо об'ємний, хороший. Шторка є. Гумовий килим є. Спинки в нас, ага, гніздо для підкурювача, як зазвичай, це має бути, є. І під низом тут у нас повнорозмірна, легкосплавна, бачите, запаска, диск, домкратик, ну тут все, як має бути. Ще відкрив сервісну книжку і побачив, що конструкт, тут замок на КПП
стоїть, бачите? Придбана вона в автосалоні 11 місяць 18-го року, бачите? І пройшла вона тут лише 4 ТО, якщо не помиляюсь, зараз я відкрию його. Да, ось 19-20 рік, напевно два, вибачте. На 27 тисяч було друге ТО, от в неї 6-му місяці 20-му році. Після того вона обслужиться на приватному СТО, якомусь на космічній. Зараз ми зробимо маленький тест-драйв, заїзд, знайомство з автомобілем. Від себе скажу так, що я не знаходжусь в фан-секторі корейських автомобілів, я більше полюбляю японські автомобілі. Але корейці дуже непогано збалансували ціна-якість. Вони трошечки нижчу тримають нижче, ніж японці. Але в обслуговуванні достатньо доступно багато речей в них. Ресурс, звичайно, трошечки нижче, комфорт в будь-якому випадку програє, але ціна якість дуже збалансовані. І до того ж, можливо, ви це не знаєте, Kia Hyundai виходили з-під японських технологій, з японських марок. Kia виросла на маздівських технологіях, а Hyundai на міцубішівських. Зараз Kia Hyundai – це одна корпорація, але от історично було саме так. Ну що ж, рушаємо. З першої хвилини приємні враження. Я саме на цьому поколінні тюксонів не їздив, тільки на спортеджах, але це плюс-мінус одна і та сама автівка. В них все непогано збалансовано, вона нормально йде, в ній комфортно сидиться, просторо. Рухається вона на дорозі так, наче нічого, впевнено, не плаває. Зараз ми по поганій дорозі трошки перевіримо, як вона поїде. Ну, для початку подивимось, заради цікавості, як вона буде їхати від нуля до 100. А що стосовно витрат пального, ну я приблизно, точно не питав навіть, але я вам прогнозую, що це буде приблизно 12-13 літрів, мені десь так здається, на повнопривідній версії, на корейці двохлітровому, буде десь так по місту. Можливо, ну хтось може бути їздити спокійніше, бути менше, але приблизно я беру так в реальному трафіку з пробками, мені здається, що має бути так. Але дуже, якщо їздити спокійно і повільно, то можна, я думаю, вийти в десятку. Що ж, пробуємо рухатись ми в горку і в поворот. І робимо сотню. Ну не пушка, але от вона зробила отак свою сотінку. Нормально, і мені здається, достатньо, якщо вам не для стрітрейсингу. І ви знаєте, достатньо тихо, як для корейця. Тобто двигун, моторний відсік сюди в салон мені взагалі не заважав і не роздражав. Для корейця це, я вважаю, топ. Зараз перейдемо через трамвайні рейки. Ну, все так само, як я кажу, як в корейці має бути. Трошечки я чую, як працює підвізка, але зайвих шумів ніяких немає. Рейком трошки труханула, але по поганій дорозі, мені здається, не буде зайвим ще й почути, послухати, як вона їде. Ну, все досить адекватно і непогано, як для корейця, знову ж таки. Тобто відчувається, як працює підвізка, ти це чуєш в салоні, це свойственно і властиво корейцям. Більше зауважень я ніяких не маю, тобто, як буде технічного стану до автомобіля, я впевнений, що з ним все добре повністю. Але довіряй та перевіряй. Я про це завжди кажу. Будь ласочка, записуйте, не стой, перевіряйте, бо я ж знизу її не торкався. Вона точно задовільняє вимоги кросовера, зручного, просторого. При тому всьому, що нічого замороченого тут такого немає, на що вам треба було викладати якісь великі гроші на обслуговування і все це. Ну в корейцях це дійсно все дуже доступно. Я від і не знаю, що тут вам додати. Їду з комфортом, абсолютно нормально, зручно. Вид з вікна прекрасний. І не шумно, як для корейця, тут достатньо здорово. Так що я вам раджу тільки приїжджати, перевіряти всю інформацію, яку ви сьогодні від мене почули, вона вся є правдивою, справжньою. Приїжджайте, лише перевіряйте, придбайте і радійте. До речі, власник дуже-дуже порядна людина, це наш клієнт. Він у нас там теж купляв в сім'ю машини. І я вам скажу так, від такої людини з такою аурою приємно придбати автомобіль. Він лікар, до речі. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні! З вами був Льоха Трендавта.